Непомітно зайти в тил ворога і вдарити по ньому неочікувано. Або ж годинами, майже не дихаючи, сидіти в засідці і чекати вдалого моменту, аби ліквідувати окупанта. Все це про роботу снайперів та розвідки. Попри появу дронів, їхня робота для нашого війська дуже цінна. Самі снайпери і розвідники уникають медійності. Ворог не повинен знати їх в обличчя, та й про деякі операції до завершення війни вони говорити не можуть. Але нашому Олегу Корнієнку пощастило поспілкуватися зі снайпером і розвідником, і про деякі свої вилазки вони таки розповіли. Ці бійці нині збирають на тепловізори, карімати, дрони і просять вашої підтримки. Реквізити будуть на екрані. Власне, про героїв, про яких всі чують, але рідко бачать. Далі у сюжеті. Про таких, як вони, знімають фільми і пишуть книжки, а діти марять з дитинства бути такими, як вони. Ми позивні Ваха. Знаєте, є така поговорка при селі. Спокійний, як удав. Ваха – розвідник, удав – командир снайперів. Їхня робота зовсім не публічна, тому інтерв'ю бійці дають у масках і одразу наголошують – жодної романтики у їхній роботі не існує. Насправді ніхто, зрештою, в даний час по 3 доби, по 5 діб ніхто на позиції не сидить. Буквально там за пару годин ми вже можемо спостерігати ворога. І максимум, що, наприклад, в мене було, до доби ми були на позиції. Удав у справі майже 10 років. Про снайпінг він мріяв з дитинства. Тож, коли почалося АТО, хлопець одразу подався на схід. Гвинтівка вітчизняного виробництва, UR-10, в калібрі 308, 308 калібр натівський, переводячи на наш 7,62 на 51 міліметра, напівавтоматична гвинтівка снайперська, прилад зниження рівня звуку пострілу, він же глушак. За 2 останні роки він ліквідував щонайменше зо 20 окупантів. Каже, снайпери працюють не по всім цілям, а обирають важливі. До того, щоб бути першокласним у своїй справі, потрібно постійно вдосконалюватись. Особисто мій рекорд був на околицях Бахмута, це селище Опитне, 2 кілометри 220 метрів. Але я знаю, що мої хлопці, мої люди, безпосередньо мої підлеглі працювали. Це були дистанції, на дистанції там 2-300, 2-400. Повномасштабна війна внесла свої корективи в їхню роботу. Тепер, окрім того, як влучити у росіян, бійці думають, як вдало замаскуватися від ворожих дронів. Натомість поява коптерів на арені бойових дій спростила роботу розвідникам. Ну, і стало більш, скажімо, опасно з тим, що появилися FPV-дрони, які на даний час погіршують нашу роботу, нашу логістику, захід на позиції. Щоправда, класична розвідка нікуди не зникла. Вахі і його побратимам доводиться і проникати в тил ворога, і відбивати позиції у росіян. Та найголовніше для них – зайти до окупантів зовсім непоміченими і вдарити зненацька, каже Ваха і розповідає про одну з крайніх вилазок. Ми зайшли на позиції, накопилися, почали рух по окопах в сторону противника. І противник, між нами була дистанція близько 5-7 метрів. Противник виліз, у нас зав'язався стрілковий бій, ми трішки перекидувалися гранатами. Багато розповідати про свою роботу ані снайпери, ані розвідники не можуть. Для ворога вони – ласа ціль. До того ж, росіяни не повинні знати ані їхньої тактики, ані методів роботи. Кожен захід у тил окупантів – це добре продумана і спланована спецоперація. 200 метрів до противника. І цих 200 метрів навіть моментами дуже важко пройти. І цих 200 метрів може тобі датися, як то ти пробіг 10 кілометрів. Ваха і удав з різних підрозділів. Їх об'єднує не лише одна бригада чи те, що їхня робота не любить розголосу, але й насамперед мотивація. Тут можна багато з приводу цього говорити. Ну, скажімо так, всіх у нас є сім'ї, яких треба обороняти. Дивіться, на даний момент в мене 4 дітей. Чому я тут?
Щоб мої діти згодом не були тут, або щоб наш ворог не був там, де моя сім'я. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.